Вчителька Ольга Мокшенінова переїхала з Краматорська до Збаража. Зараз вона навчає школярів початкової військової підготовки. Добре? Добре? Ноги прямі. О. До війни, каже, викладала мову та літературу. Тепер довелося перекваліфікуватися. Я викладач зарубіжної літератури, української мови і літератури. Але в такий дуже важкий час людина має підстроюватися під сьогодення. Я повинна бути з дітьми, я повинна щось вкладати, хоч якусь маленьку частинку в ту перемогу. Я, виховуючи своїх дітей, виховую, поперше за все, патріотами. Це моє навантаження, мені буває важко, але ж я повинна це робити. Щодня після занять телефонує чоловікові, щоб дізнатися, як у нього справи. Каже, він зараз у зоні бойових дій, тому не завжди вдається вийти на зв'язок. Будь ласка, візьми трубку. Алло, Андрюш, як ти там? Привіт. Добре, все добре в мене. Відносно тихо. Коли ти приїдеш? Скоро. Тримайся, будь ласка. Дуже дякую, тримайся. Я тебе кохаю. Я тебе теж кохаю. Усім привіт передавай. 24 лютого, коли пролунала та тривога по всій Україні, чоловік о 4-й ранку пішов на роботу. Пішов і 3 доби його не бачила. У мене не було зв'язку. 28 лютого у мене у дитини день народження. Він приїхав 10:30 ночі. Обняв її, обняв мене і знову пішов. Ольга каже, готова у будь-який час повернутися до Краматорська, щоб бути поруч з чоловіком. Я жінка українського офіцера. Він буде стріляти, буде подавати патрони. Я мушу бути сильною заради них, заради нього, заради дитини, заради майбутнього. Прихистили жінку з донькою у Збаражі. Сюди її запросили колеги з місцевої школи. Вони спілкувалися ще до війни, організовували спільні освітні та волонтерські проєкти, розповідає директорка цього навчального закладу Марія Багрій. Появилася ідея і в Ольги, і в нас провести такий телеміст Краматорськ-Збараж, єднання Сходу і Заходу. І ми провели цей телеміст, і вперше фактично ми побачили на екрані один одного і так познайомилися. Ну, самим потужним це те, що було, що ми разом заспівали гімн України і так собі постановили, що ми маємо ще обов'язково зустрітися. За 2 тижні після цієї розмови почалася війна. У Краматорську, де жила родина Ольги Мокшенінової, почалися обстріли та бомбардування. Оля дзвонила до нас, тому що була в підвалі, кругом рвалися гранати, а вже 4 дні про чоловіка нічого не знала, тому що вони всі були тоді на передовій. Вона плакала, тому що поруч з нею була дитина, і ми зразу сказали, приїжджай до нас. Ольга каже, до останнього не хотіла виїжджати з Краматорська. Після того, як у Краматорську постраждали люди, які ждали евакуаційного потягу, коли вже почалось масовані обстріли, коли почалося вимкнення світла, газу, я мусила покинути свою домівку, мусила зібрати свої речі, зібрати все своє життя в кулак, в один рюкзак і їхати. У Збаражі вакансії вчительки мови та літератури не було. Тому їй запропонували вести урок військової підготовки та патріотичного виховання, розповідає жінка. В умовах сьогодення військово-патріотична підготовка, я вважаю її, поперш за все, це саме актуальне, тому що фізично деякі підлітки зовсім не розвинені. І якщо не розвивати нашу молодь, то постійно ми втрачаємо хлопів, які зможуть захищати терени нашої держави. Тобто вони учать ази стройової, стройова пісня, стройова хода. Ми займаємося фізичними навантаженнями. Займаються вони по 9 годин на тиждень. 9-класник Максим Канюка каже, не пропускає жодного заняття. Ольга Олександрівна прийшла до нас недавно, але за цей час я бачу собі зміни. Тобто, виявляється, в мене є, я люблю воєнну тематику. І, наприклад, до цього я віджимався 20 разів, тепер я 40 разів. Вона нас так муштрує, так нами ганяє всюди, і по турніках, і просто в залах, що в разі необхідності я можу приступати до захисту батьківщини. А це будинок, у якому Ольга Мокшенінова оселилася з донькою та батьком. Перевезли сюди і домашніх улюбленців. Жінка розповідає, обживатися на новому місці допомагають колеги та сусіди. Бараболі, 4 тих сорта, якісь для жарки, якісь для варки, якісь для чогось. Бураки, цибуля. Не дають пропасти з голоду, дякувати Богові. Отут ось
Дали мені огірки, помідори, закатала те, що банки були, закатала, хоч щось буде вже в мене на зиму. Варення привезли мені, друзі. Отак і виживаємо. Після переїзду Збариш став для них другою домівкою, розповідає Ольга Мокшинінова. Зараз приводимо до ладу, скажімо так, цю городину, обрізаємо дерева, гіляки. Це перерубує, тато мій перерубує, там скопала, там я хочу посадити часник, там яблука треба позбирати. Ну, взагалі-то, чоловік хоче там альтанку, щоб було де ввечері, влітку посидіть. Після війни повертатися до Краматорська не планують, каже жінка. Дорогу додому не забуду ніколи, але повертатися туди не хочу. І все добре перекреслюється тим жахом, який там був. Оце все кров'ю, що та земля вся кров'ю пролита, пропитана, я не можу. 14-й рік забути не можу, 22-й тепер пробачити не можу і забути не можу. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.